Приймати гарячу ванну під спалахи десятки фотокамер. В японському зоопарку усі юрбляться навколо капібар – найбільших гризунів світу. Тваринам влаштували водні процедури просто на очах відвідувачів, і ті інші тільки за. Капібари плавають і граються з гостями. Це популярна розвага у звіринців в холодну пору року. Для ефекту працівники розсипали у ванні червоне і жовте листя. Щоправда, гризуни декорації з'їли. Гості кажуть, водні процедури тварин дуже розслабляють, приносять капібарам щастя, а відвідувачам – тіху. Схоже, їм дуже добре у гарячій воді. Я щасливий, що моїй дочці тут подобається.